Понад 20 робіт відомого скульптора Іоанна Георга Пінзеля Україна мала б готувати до перевезення. Вже восени їх експонуватимуть у французькому Луврі. Натомість роботи досі збирають. Угоду між країнами про тимчасову передачу експонатів чиновники уклали. От тільки громада Бучача віддавати сакральну пам'ятку не поспішала. Переконувати людей взявся міністр культури України Михайло Кулиняк. Ніколи за часів незалежної України жодної виставки не експонувалось в Луврі. Ми це з вами зробимо вперше. Я хочу запевнити в цьому святому місці, бо тут неможливо казати хоч слово неправди, що ці два експонати після виставки в Луврі будуть повернуті сюди. Мешканці Бучача таким запевненням вірять неохоче. Захищати надбання рідного міста вони прийшли під стіни церкви. А як завтра вас з роботи знімуть? І якщо ми зараз їм передамо туди в Лувр, немає гарантії, що звідти приїдуть не копії, або нам не дадуть копії, або скажуть, що це вже копії і зроблять копії. Ми не маємо ніякої гарантії і не віримо в тому, що ці фігури моментально сюди можуть приїхати. Розумієте? У цьому є вся причина. Переконати громаду Бучача міністрові вдалося. Угода, мовляв, міжнародна, укладена не між чиновниками, а між державами. Лувр – музей зі світовою славою. Проте гарантії люди все ж вимагали – матеріальних. Коли навіть громада піде на те, що ми розуміємо цінність цього всього і розуміємо, що його хоче побачити світ, і ми хочемо цього, щоб нам взамін з музею наші речі. І я при міністрові хочу попросити від імені громади. Не пишіть ніколи нам ніяких листів, що це є не громади. Його забрали з церкви, воно є громади. То, що там присвоїли державний номер, то не ця держава його присвоювала, той номер. Врешті домовилися. Поки фрагменти деяконських воріт Пінзеля в Європі експонуватимуть, до Покровської церкви Бучача передадуть дві чаші з серцями та дві антипедії майстра, а також втрачені золоті ворота, які віднайшли у Львові. Однак і за таких умов віддавати роботи Пінзеля люди готові лише в руки французам, від них і отримати після виставки. Як пояснити іноземцям таку недовіру народу до українських чиновників, міністр не знає, проте обіцяв просити їх приїхати особисто для передачі експонатів. Третя робота Пінзеля Тернопільщини, на яку чекають у Луврі, скульптура Онуфрія. Вона зберігалась в одноіменній церкві у селі Рукомиш поблизу Бучача. Нещодавно на храм впала кам'яна брила, яка відкололась від скелі над спорудою. Тягар розвалив частину будівлі, проте скульптура вціліла. Відтоді селяни заховали її. Де – не кажуть. Категорично відмовляються не те, що віддати на виставку, а й показати. Ми не знаємо, де. Церкві. А в Києві церкві? Ми були в церкві. А я? Ми були в церкві. Його там немає. Нема? Немає. На відновлення церкви з обласного бюджету готові виділити 200 тисяч гривень. 80 тисяч буде виділено з районного резерву, з бюджету району. Це буде 280 тисяч. Всього треба 530 тисяч. Крім цього, Валентин Хоптян пообіцяв селянам зробити дорогу до церкви. Та його пропозиції люди розцінили як підкуп, бо їх Онуфрій безцінний. Які всякі трагедії є по селах, які зливи, які все. Смерчі, все є. А нас що минає? Нас ще ти йому на фрейов охороняє. Цей чоловік повезе, він молодий, здоровий, і колись він привезе. А як ще якась інакша, він дорожі вмре або ще щось буде. Кінці в воду, люди добрі, ну то майте розум. Та кінці в воду. Як, ти став скульптуру на виставку чи ні? А хто піде? Ні, не дамо. Не дамо їм вже все. Я найстарша, тому можу сказати. Не дамо їм вже все. Копія, беріть копію. Майте копію, беріть, це що хтось. А то не дамо їм вже все. І всі люди не дають. Чому він такий цінний, я вам поясню. Він цінний тому, що це є єдина кам'яна скульптура Пінзеля. Інших немає. Ваше право ховати Онуфрія. Чи це є правильно, покаже час.